до першого школьного дзвонка у новому навчальному році залишиться всього один тиждень. Зрозуміло, унести ніякі значні корективи у навчальний процес за цей час немагчимо, де у цьому немає необхідності. Ось ознайомиться з ліпшими напрацовками, які у будь-який момент можна використати на практиці, ніколи не поздно. Серед 300 студентів педагогічних читань керівники і методисти відділу едукації установ дошкільного виховання, наставники увогулі подобне мероприємство перед обласною жнівенською нарадою на Гомичині проводили і раніше, але у іншому форматі, той же відеоконференції, наприклад. Сьогодні вирішили зібрати усіх разом, так більш ефективно вирішуються існуючі проблеми, не то, як на Гомичині вони були вельми значними, але працювати над чим єсть. Если рейтинг области по качеству образования достаточно высокий в республике, мы занимаем лидирующие позиции и входим в тройку лучших и на ЦТ, и на Олимпиадах, то конкретные школы, конкретные районы не срабатывают в этом направлении. И поэтому здесь нужно работать точечно. Далеко не все использованные резервы, связанные с занятостью детей, с работой в субботний день, с организацией объединений по интересам кружков, работы с детьми-сиротами. Серед виказаних за увагу доволі значна кількість помпезних мероприємств, які, по словах самих наставників, проводяться більш для картинки і не оказують ніякого становчого впливу на навчальний процес. Певних коректировок потребує і учебна програма. Особливо це тичиться заміжних мов, де досконало вивчають граматику, але не шмат хто здольний після закінчення установи на цій мові свободно розмовляти. А проча того, нехто лічить існуючі програми занадто складаними і користається підручниками совєтських часів, особливо по так званих докладних предметах. Фізиці цієї математиці – особна розмова про професійній підготовці наставників, позиція обласного управління едукації, їх необхідно вчити на протягу усієї роботи. Урешті, шмат хто звільняється з посади по причині менавіта відсутності необхідного опыту і, як слідство, незапотребованості. Особлива увага – темі замацування спеціалістів, хоч тут думки практично однодушні. Перш за все, необхідно робити ставку на місцевих уродженців. Це дозволяє зняти ряд проблем. Проблема с жильем, проблема с адаптацией молодого специалиста. Когда человек приходит в свой коллектив, в свой родной район, когда рядом близкие, когда рядом родные, когда он может рассчитывать на помощь. И поэтому я думаю, что здесь это одна из задач, когда надо именно на педспециальности отправлять своих же учащихся. Усе пропонови, виказані під час роботи педагогічних секцій, по обласним управлінню едукації обіцяють уважливо проаналізувати і винести для обміркування ще раз. Уже на 27 жнівня у Гомелі запланована обласна нарада роботників галіни з уділом керівництва в області і представників Міністерства едукації. Олег Сінчаров, Євген Макеєнко, телерадіокомпанія Гомель.